yesterday. All my troubles seem so far away. And na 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 na. Oh, I believe in yesterday. Yesterday був четвер, а today п'ятниця. Hello everybody, Вінниця, good morning. Вітаємо усіх, прокидаємось разом із Morning Show Світанок. Світанок, світ солодкий, знаєш. Солодкий ранок, ваш світанок. Друзі, не дарма ми співали легендарну пісню Yesterday Beatles, адже саме цей день вважається міжнародним днем групи Beatles. Тож усі шанувальники сьогодні можете включити і трошки понастальгувати. І усі, хто складає свої гороскопи і передбачення на життя разом із Сімпсонами, теж сьогодні можуть святкувати, адже у 1989 році Бер вперше показали на телеекранах цей могутній, неймовірний культовий мультсеріал, культовий. Ну і хто вірить у всілякі пророцтва, сьогодні дуже багато буде цікавого. Сьогодні весь світ святкує той день, коли в Мексиці вперше знайшли камінь ацтеків, на якому було дуже багато пророцтв. І ще, як завжди, ми багато цікавого для вас готуємо кожен Маємо день. Маємо пророцтво для вас. Що буде сьогодні у випуску? Дивіться. Сьогодні у випуску: танці з ялинкою на голові, як чиновник з Кривого Рогу став зіркою в мережі, рубрика «Афіша», куди піти та на що подивитися у Вінниці цих вихідних, та що занотувати на майбутнє. Їх розшукує поліція, або яким чином світлини особливо небезпечних злочинців потрапили на календар правоохоронців Лондона. Синдром покинутого гнізда, як жити батькам, коли діти покидають будинок. Поради психолога у рубриці «Експерт». Про це та інше далі у світанку. Я буду довго гнати лісапет, і на, десь на, в полях його я зупиню. Це ж теж Бітлз. Нарву квіток і покажу букет тій дівчині, яку я так люблю. Друзі, а ви також можете брати велосипед, адже саме час готуватися до новорічного велозаїзду. Зовсім незабаром він відбудеться, і усіх велолюбителів запрошують долучитися. 2 січня традиційно буде відбуватися цей велопарад. Учасники проїдуть містом в новорічних костюмах. За найкращий образ на фінішній прямій велосипедисти отримують подарунки. З собою обов'язково мати атрибути або Діда Мороза, або Санта-Клауса, або ж Святого Миколая. Дівчатка можуть вдягатися у Снігурочок або Санта-Гірлз, або ж просто прикрасити свій велосипед. Стартує фанова покатенька містом о 12:00 із Майдану Незалежності. Збір учасників розпочнеться об 11:00, тому прикрашайте різдвяну своїх залізних коней, також вбирайтеся ви гарно і готуйтеся до велозаїзду. І моя улюблена частина таких подій – це нагородження за якісь креативні костюми. Отже, новорічні подарунки чекають своїх власників, їх будуть роздавати за найкращі образи. В номінаціях – велодід Мороз, велоснігурка, новорічний олень – це найкраще прикрашений байк. Тому, друзі, якщо ви в дитинстві любили до велосипеда чіпляти різні бляшанки, якраз буде змога проявити свій креатив. От, до речі, навколо новорічний креатив – теж вітається. Це різноманітні сніжинки, зайчики, білочки, в кого на що фантазії вистачить, теж отримують подарунки. І у випадку несприятливих погодних умов захід не буде переноситись на іншу дату, тому готуйте дощовики про всяк випадок, прикрашайте їх дощиком, щоб ваші мантії Діда Мороза не змокли, а ви отримали свої подарунки. Не можу спророкувати, хто саме переможе і отримає найкреативнішу нагороду, верніше, за найкреативніший образ нагороди, але можу спророкувати те, що ви точно проведете круто ваш день. До речі, якщо сьогодні вже говоримо про пророцтва, то є таке пророцтво, що якщо ти тазік олів'є не приготував, Новий рік не відбудеться. Все, готуйте тазіки олів'є, а ми послухаємо думки вінничан з приводу того, чи вірять вони у різні пророцтва.
все ж раніше люди придумували для себе, в нас вже зараз, ну не знаю, якісь зовсім інші часи, вже не до цих забобонів. Да, до чого ці забобони ще собі життя ускладнювати цим і ще вірити в щось? То навпаки, то буде ще важче жити, тому що ну, да, будеш все вірити, ой, туди не піди, ой, то не роби, ой, то не ходи, ой, там не живи, ой, то не купляй. Ні, більше того, я вважаю, що всі ми, наші гороскопи читаючи, навіюємо собі це те, що там пишеться, а пишеться це іншими людьми. Я згоден, що є певні схожості в тому, ну, між людьми, які, наприклад, в один час народжені, але прям так, щоб вірити в це, я не можу сказати, що я вірю. Не вірю. Я так знаю, що, як сказано було, я читала один вислів, судьба чоловіка заложена в чреві його. Родитись йому чи ні, коли народитись, коли його прийде кінець йому. Так що я в ніякі пророцтва не вірю. Треба вірити в те, що в реальності є, наприклад. Наприклад, в газеті пишуть, наприклад, я близнець по гороскопу, там вдалий день п'ятниця, невдалий четвер. Якось, ну, раніше я читав це, а зараз не вірю в це. Що п'ятниця вдалий в мене, що четвер вдалий день. І все в мене виходить. Віру, але це, мабуть, не так. Ну, я вірю. Це я колись 7 років вірив, а зараз я вірю в живого Бога. В те, що віриш, то й будеш мати. Тож вір собі в хороше, йдеш в хороше, в позитивному. Особисто я вважаю, що ми самі творці свого щастя і свого життя через те, не дуже вірю в таке і, в принципі, можливо, комусь легше прислухатися до думки іншої людини, яка абсолютно тебе не знає. Мені особисто цей варіант не підходить. Це все дуже якось неєстественно і неізвісно, як воно може повернутися для людини в слідуючий момент. Якщо ти знаєш щось або тобі скажуть щось, і як тебе це все перестроїться в житті, і як далі воно піде, тебе поведе, то я до цього не дуже гарно відносюсь. Кожен має те, в що вірить. Якщо це людям допомагає жити, то звичайно. Ну, якщо особисто я відношуся, якщо, наприклад, я побачу, що там написано щось добре, то я в це вірю. А так особливо я на це не звертаю увагу. Знаєш, постійно говорять, як Новий рік проведеш, так і почнеш. Чи навпаки, як почнеш, так і проведеш. Ну там різні можуть бути варіанти. Я взагалі, ну я в це не вірю, тому що, знаєш, циклічність виходиш. Ну все одно ж кожен рік ти по-іншому завершуєш і по-іншому починаєш. І я впевнена, що головне просто все ж завжди робити з позитив. Якщо ви в класній компанії, якщо ви з ялиночкою заряджені на позитив, то все буде класно і всі проблеми, вони просто будуть такі пу. Пішли. Ну, до речі, в мене отакі якраз пророцтва і збувалися. Я кілька років там новорічну ніч проводив на роботі, вів там різні заходи, і отак так, і в мене весь рік проходив в роботі. Але якщо навіть ви... Якщо навіть Новий рік ви зустрінете навіть у м'якому якомусь там салатику, може, то нехай він у вас буде м'яким і класним. Ти б який салат хотів би впасти? Ну, який? Не в салат я хотів би, а в манну кашу. Вона м'якенька така, знаєш. А як? Ти ж під'їдати будеш манну кашу? Так. А в що б я хотіла би впасти? В осінній суп. Ну, то таке. Це ми жартуємо, звісно, друзі. Тому що ми дуже любимо творчість і любимо різні креативні штуки і креативні заходи. От, наприклад, для юних вінничан знову влаштовують класний новорічний творчий конкурс. Саме з нагоди новорічно-різдвяних свят всі можуть, юні вінничани, долучитися до всеукраїнського дитячого творчого конкурсу «Новорічна мрія». Стати учасниками цього конкурсу можуть діти, внутрішньо переміщені особи віком від 7 до 18 років, діти учасників операції Об'єднаних сил віком від 7 до 18 років, а також діти, які постійно мешкають на території проведення АТО віком від 7 до 18 років. Переможців будуть визначати за трьома категоріями, також за віком. Це найменший вік від 7 до 10 років, середня група від 11 до 14 років та старша група від 15 до 18 років. Вважаючи, повинні подати конкурсну роботу до 20 грудня поточного року. Також учасники можуть надіслати разом із роботою відео до 1 хвилини із власною розповіддю на тему «Моя новорічна мрія».
І імена переможців стануть відомими вже 28 грудня, а вже в січні наступного року їх нагородять дипломами лауреатів конкурсу та цікавими подарунками, класними і неймовірними. От, друзі, бачите, скільки всього класного має відбуватися і в цьому році. І не потрібно шкодувати і казати, що поганий був рік. Кожен рік він особливий і приносить нам щось те, що потрібно для нашого життя. Пророкуємо зараз по зорях. Так? Так, будемо гадати. Будемо гадати, адже знаємо, що ці пророцтва достовірні, над ними чаклує Марія Фадорівна Левченко, і наразі даємо їй слово. В день білої красуні Венери, богині кохання, моє найкраще вітання. Продовжується доба кола друзів. Якщо щось буде у вас не гаразд сьогодні, ні в якому разі, ми не повинні сумувати, звернутися до Всевишнього з проханням по допомогу. Також цей день називають днем ідеальним для навчання. Народжується, навіть кажуть, такий день ідеальні учні. Але ця доба така сприятлива кола друзів, коли ми можемо поспілкуватися з нашими друзями до 14 години 52 хвилини, коли наступає сама сприятлива доба місяця, доба труби, коли девіз цієї доби працювати і ще раз працювати. І ця стараність обов'язково всі помітять. Місяць ввійшов новий знак зодіаку. Це близнятка, Кастер Полукс. І у нас дуже сьогодні вразливі будуть наші плечі, наші легені, наші руки. Обов'язково сьогодні ми повинні полікувати протилежний знак. Протилежний знак близня – це стрілець, який відповідає за нашу печіночку. Сьогодні 17 грудня, а значить, це свято великомучениці Варвари. На Варвари, кажуть, потрібно молитися від наглої смерті. Її також вважають захисницею і пожежників, і гірників, і так далі. В суботу, завтра, ми святкуємо Сави Освяченого. Він у 17 років від Всевишнього здобув дар зцілення для людей. І навіть міг, як і наші карпатські мольфари, керувати процесами погоди. А післязавтра, в неділю, день нашого чудотворця Миколая. Велике свято! В суботу не забудьте діткам покласти під подушки подаруночки, адже святий Миколай чудотворець, а не злічити його чудес, які він творив. Але він дуже полюбляв діток, слухняних діток, тому що неслухняним ми покладемо під подушечку різочку. Так ось, на святого Миколая дуже добре пекти пироги із капустою, із грибочками, ну і, звичайно, їсти рибку і оселедчики. Святкуємо відкриття ялинки в парку. Ну і нам усіх наших добрих справах, святкуванні, цілої череди свят посприяє нехай розташування небесних світил. А ще є таке чудове пророцтво, що людина, яка на Миколая о 10 ранку вімкне свій телевізор, телеканал «Віта», маєтиме такі шанси неймовірні на отримання подарунків, що от весь всесвіт буде за це вболівати. Тому, друзі, це такий, знаєте, анонс. На неділю ви вже знаєте, як провести свій раночок. Обов'язково вмикайте о 10 ранку, адже дійсно ми для вас підготували неймовірне шоу. Дуже класні будуть гості. Ну і головне, це ми розіграємо, як завжди, дуже багато класних подарунків. Знаєш, в мене є мрія, до речі, що колись нарешті ми зможемо розіграти квитки у космос. Зараз вже доступні такі подорожі туристичні у космос. Я сподіваюся, що там ми подаруємо на політ до Джефа Безоса і на його зорильоті. Це в наступному космос. Році. Так, це вже в наступному році. Через за рік ще, в 2000, от ми коли будемо зустрічати 24-й рік, то вже десь цей політ можна буде здійснювати, десь, можливо, десь біля Гаврилі.
кришівки, там буде космодромчик нас, наш вінницький приватний, ми будемо літати вже в Марс, як нібито в Чернівецьку область. Там. До речі, якщо говорити дійсно про польоти, то нещодавно з'явилась новина про те, що найстарша донька Алана Шепарда, першого американського астронавта, побувала у космосі. Пішла, так би мовити, по батьківських слідах. Вона полетіла на орбіту космічною туристичною ракетою Джефа Безоса Blue Origin минулої суботи. Через 60 років після легендарної подорожі її вже покійного батька, яка була організована організацією НАСА. 74-літня Лаура Шепард Чарчлі була ще школяркою, коли її батько, пілот американських ВМС, вперше побував у космосі. Тепер і вона сама разом із 6 мандрівниками полетіла у кабіні судна New Shepard, яке названо на честь її батька. І хочеться сказати, що вона і ще один почесний гість, ті були, хто безкоштовно летіли у цю подорож. Так, саме від Алана Шепарда отримало космічне судно свою назву. А Алан Шепард у 1961 році увійшов як друга людина у космосі після Гагаріна і перший американець, який полетів у космос. Після успішного приземлення на Атлантику, приводнення, Шепард став національним героєм. В його честь організували паради у Вашингтоні, Нью-Йорку та в Лос-Анджелесі. А також його особисто прийняв тодішній американський президент Джон Кеннеді. 10 роками пізніше Шепард вже ходив по місяцю як астронавт місії Аполлон-14. Ну, клас, і донька пішла по стопам батька і зараз теж полетіла в космос. Я думаю, що їй настільки було приємно дійсно полетіти у космос і зробити той шлях, який робив її знаменитий батько. Ще й символічно, що судно так називається. Так. До речі, якщо говорити по слідах, якими йдуть нащадки, то хочемо нагадати, що не так давно в нашій студії була наша колега, дуже талановита Ольга Мотрич. І сьогодні до нас прийде у гості її син разом іще своєю маленькою колегою, які є акторами, йдуть по слідах і також беруть участь у виставі «Всі миші люблять сир». А саме це буде у нас Маргарита Юкало, акторка цієї вистави. І також іще Володимир Мотрич, також актор вистави «Всі миші люблять сир». І ми сьогодні багато говоримо, багато співаємо, багато танцюємо. До нас завітає людина, яка змусить вас усіх, друзі, танцювати. У нас сьогодні в гостях буде Олег Алябін. Це вінницький композитор, виконавець авторських пісень, шансоньє та актор. Тому залишайтесь з нами, дуже буде багато цікавого. І неймовірно буде насичений ще ефір. Друзі, наразі ми продовжуємо наш ефір, рухаємося далі і пропонуємо вам переглянути рубрику «Афіша». На календарі вихідні, отже, варто подумати про своє дозвілля. Тож, друзі, пропоную вам добірку цікавих культурних заходів, які відбуваються у нашому місті. Не пропускайте їх і обов'язково відвідуйте. Трагедію Ромео та Джульєту, одну з найвідоміших драм Вільяма Шекспіра, можна побачити 18 грудня на сцені Вінницького обласного академічного театру імені Садовського. Романтики можуть поринути у вічний сюжет трагічного кохання двох молодих хворонців із ворожих сімей. У сучасній інтерпретації від постановників та акторів театру. Початок вистави о 18:30. Вартість квиточків коливатиметься від 100 до 300 гривень. 19 грудня у будинку офіцерів відбудеться неймовірна вистава, яка має назву «Ніч перед Різдвом». Її покаже Чернігівський академічний театр імені Тараса Шевченка. Коваль Вакула знову відправиться на пошуки чарівних черевичок для Оксани. Солоха наповнить свої мішки незрозумілими людьми. Чорт вкраде місяць, а двоє друзів-кумів будуть блукати засніженою вулицею. Це наймасштабніша постановка до різдвяних свят. Вам варто її побачити. Початок о 20-й. Вартість квитків коливатиметься від 190 до 480 гривень. 20 грудня на сцені театру імені Садовського відбудеться легендарний концерт «Френк Сінатра. Вечір різдвяних хітів». Головними героями стануть українські відомі джазмени, які зіграють для вас легендарні хіти, такі як «Let it snow», «Fly me to the moon» та «Maui». Початок вистави о 20:00. Вартість квитків коливатиметься від 280 до 580 гривень. 25 грудня на сцені Вінницького обласного театру імені Садовського відбудеться справжній
справжня унікальна концертна програма від пікардійської терції. Знаменита вокальна формація подарує вінничанам на Різдво справжній сад ангельських пісень. Зокрема, такі пісні, як «Пустельник», «Берег річки», «Старий трамвайчик», «Шаляла» та багато інших, які наповнять ваше серце теплом та радістю. Початок концерту о 20-й. Вартість квиточків коливатиметься від 290 до 690 гривень. Вінницька обласна філармонія імені Леонтовича запрошує усіх охочих на святкову виставу «Сон різдвяної ночі». На вас чекає захоплива, цікава історія з найвідомішими, популярними героями з різноманітних мультфільмів та цікаві інтерактиви. Незабутні враження для усієї родини гарантовані. Подаруйте своїй дитині чарівну казку, сюжет якої віднесе її до світу фантазій. Вартість квиточків становитиме 100 гривень. Розфарбовуйте свої вихідні та надихайтеся від культурних заходів, а вже зовсім згодом буде понеділок, а сили вам ще пригодяться. Тож мандруйте Вінницею, у нас є багато цікавих локацій. Мандруйте в Вінницю, і не тільки в Вінницю, мандруйте іншими містами. Мандруй, і танцює. Це так, я просто хочу біп дати. Мандруй. Вперед і з піснею, знаєш, а під пісню треба танцювати, а танцювати треба так, ніби тебе ніхто не бачить, це ж всі знають. А особливо, якщо ти креативний, веселий і запальний, і живеш в Кривому такий, Розі. Такий, як ми. Тільки в Кривому Розі. Так, або в Вінниці, або в Кривому Розі. Якщо ти там знаходишся і трохи маєш креативу, то ти точно можеш запалити мережу, так як це зробив чиновник з Кривого Рогу, який оригінально підійшов до приготування до Нового року. Святковий настрій, там усі учасники цього дійства задали запальним танцем з ялинкою на голові. І відео виклали на сторінці оргвідділу Саксаганського райвиконкому Кривого Рогу у соцмережі. У кадрі працівники відділу у хустинах почали танцювати під відому пісню Потапа «Опа, здравствуй, Новий год». І основна партія дісталася єдиному чоловікові, який головний спеціаліст цього відділу. Він у капелюсі у формі ялинки вийшов на аванс-сцену і ушкварив, так би мовити, і показав кілька па. Здравствуй, опа, Новий год. Хлоп. А вот и Новый годик. Хлоп. Красавчик. Я от, коли танцюючі чоловіки є в колективі, то там дівчата себе почувають дуже класно. І от таким танцем працівники райвиконкому підтримали ініціативу їхнього керівництва створити власну унікальну ялинку і сфотографуватися з нею. Але так як там креатив такий був мощний, то я думаю, фотографії було б мало, тому вони зазняли відео, яке просто зірвало соцмережі. Ну і вас, звісно, друзі. До речі, дуже приємно. Вчора, коли я піднімалась на роботу, у нас в міськраді також вже встановили ялиночку, тож якщо ви будете звертатися до Прозорого офісу за якимись своїми адміністративними послугами по іншими, то також можете і сфотографуватись біля цієї ялиночки, і разом з тим, доки сидите і чекаєте свої черги, трішечки вам додасться настрою. Де ще у Вінниці є ялиночки, де вже теж додали новорічного настрою, це ми теж можемо дізнатися із наступного випуску новин. Рік роботи обласної ради 8-го скликання. Про те, чим жила область останні 12 місяців та чого вдалося досягти, розповів голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Чи не найбільша гордість – комплексне впровадження стратегії розвитку. План дій на найближче десятиліття наразі ухвалили 80% громад. А це найкращий показник у державі. Ми маємо зробити так, аби Вінниччина була регіоном номер один в Україні. І тут важливим є те, що до розробки стратегії в кожній громаді був індивідуальний підхід, і в першу чергу такі стратегії розробляються, виходячи з інтересів і запитів людей. Змінила обласна рада 8-го скликання і підхід до ремонту комунальних доріг. Зокрема, на модернізацію автошляхів виділили 20% з дорожнього фонду. А це втричі більше, ніж у попередні роки.
За результатами проведених торгів чи по проєктах, які подали громади, на ці цілі, на будівництво і ремонт комунальних доріг витрачено 150 мільйонів гривень. Переможцями стали 34 проекти. Сьогодні по 33 вже роботи завершені. І по одному там залишилось зовсім небагато. Розвивати свої громади допомагали і мешканці. Подавали проекти на конкурс облради «Комфортні громади». З 213 запропонованих ідей 70 стали переможцями. Загальна вартість проєктів склала 53 мільйони гривень. Фонд проєкту «Комфортні громади» з обласного бюджету становив 20 мільйонів гривень. Ми бачимо, яке є залучення додаткових коштів, тому що в цьому залишку між 53 і 20 там не тільки кошти місцевих бюджетів, там дуже багато коштів бізнесу. Голова облради запевнив, у такому темпі команда працюватиме і надалі, адже мають перед собою амбітну мету – зробити так, аби Вінниччина була областю номер один за якістю життя в Україні. Нагороди, премії, подяки та щирі аплодисменти – спортсменам, які представляють та прославляють Вінницю в Україні та за її межами. Федерація бойових мистецтв ММА підбила підсумки спортивного року. Мають понад 10 чемпіонів світу та майже стільки ж призерів світу зі змішаних єдиноборств. Такі нагороди до обласної федерації бойових мистецтв ММА привезли з Болгарії. А в наступному році він має прийти в Дубаї. Тобто, дійсно, дітей наших буде мотивувати, те, що чемпіон світу буде проходити в такій країні, як Дубай. І треба готуватися, треба знову плани розставляти. Ми по календарю пройдемося, що, коли, як, за чим, які будуть у нас тренувальні збори. Привітати спортсменів приїхала і 14-разова чемпіонка світу з боїв без правил львів'янка Олена Овчинікова. Каже, нині цей вид спорту шалено популярний. В свій час, коли я починала, це не було настільки популярно, і треба було ходити і стучати в усі двері, щоб мене взяли хоча б тренувати, вже не кажучи про якісь змагання. Але з часом це почало набирати обертів, і я дуже тішуся, що бойові мистецтва зараз стали топом для занять багатьох людей, молоді. Це, так сказати, дуже підштовхує на нові досягнення, тому що ти розумієш, що тебе помічають. Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 15 грудня о 13:18 муніципальні камери спостереження зафіксували ДТП на розі Немирівського шосе та вулиці Чехова. Водій автомобіля ВАЗ, виконуючи розворот, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю Volkswagen. Від удару машини зазнали пошкоджень, однак кермувальники не зверталися у поліцію. Ймовірно, вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Також вчора о 23:05 трапилась автопригода на перетині вулиць Князів Курятовичів та Миколи Оводова. Там водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу у русі автомобілю ДЕО. На місце події було викликано патрульних поліцейських. Після з'ясування усіх деталей та обставин охоронці порядку склали на керманича ВАЗу протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сьогодні вранці на вулиці Данила Нечая трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох машин. Водійка автомобіля «Шкода» не дотрималась безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнулася із автомобілем «Пежо». На лінію 102 водії не телефонували, вони вирішили усе за згодою обох сторін та мирно роз'їхались. Шановні вінничани, пам'ятайте, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.
Доброго раночку, друзі. Вриваємося в ваші серця, в ваш святковий п'ятничний ефір, бо п'ятниця – це завжди свято. А свято – це класні якісь події, наприклад, такі як вистави. І у нас сьогодні в гостях юні артисти Маргарита Юкало та Володимир Мотрич, актори вистави «Всі миші люблять сир». Доброго вам ранку! Вітаємо вас у студії. Друзі, час прийшов для того, аби дізнатися трішки більше про наших юних акторів. Саме для цього відеовізитка. Маргарита Юкало, 13 років. Професійно займається моделінгом, журналістикою та акторським мистецтвом. Також навчається у музичній школі уже 8-й рік. Переможець багатьох конкурсів і олімпіад, зокрема більш масштабні. Суперфінал чемпіонату з розв'язування логічних математичних задач. Та журналіст 2021 року у дитячій премії Kids Awards. Володимир Мотрич, 15 років, навчається у 10 класі 4 школи, а також займається дикцією, журналістикою, акторською майстерністю та моделінгом. У своїй школі проводить свята з 4 класу. Ще у 2019 році був у якості MC на фестивалі «Країна дитячих мрій» в День захисту дітей. До того ж, захоплюється баскетболом та обожнює дивитись кіно та серіали. Завжди приємно знайомитись з молоді, які дійсно займаються різнобічно розвинені і багато чим. І ще є колегами, проводять різні свята. Бачиш, наступає на п'ятий тобі розтік. Так. Ну, перш за все, розкажіть нам про виставу. Що це за вистава «Всі миші люблять сир»? Ну, перш за все, це вистава, яка близька до всіх підлітків. Вона розбирає такі проблеми, як стосунки батьків і дітей, як стосунки між підлітками, і навіть стосунки між соціальними рівностями людей. Угу. Які ролі ви там граєте? Я граю білого мишеня, миша. Біле мишеня? Біле мишеня, але я граю тата, угу. Альбіна. Ми така сім'я аристократів, багата, в нас велике минуле, там графи, герцоги і все подібне. А в даному випадку ми переїжджаємо і хочемо вибитися якби, в світ, по сюжету. В люди вибитися. Да, Маргарита, а ви яку роль там граєте? Я головну роль граю, дочка Альбіна. Також сім'ї аристократів виходить. І вийшло так, що я закохалася також головного героя із сім'ї сірих мишей. Тобто зовсім протилежним нам. Тобто, там... Різнокласові. Так. Там на образі мишей показується та проблематика, яка вирішується зараз у суспільстві. Скажіть, чим особлива взагалі ця вистава? Чому, можливо, ви знаєте, чому режисери обрали саме її для показу? Я думаю, тому що це, по-перше, це цікаво. Завжди стосунки, конфлікт між різними поколіннями і між різними соціальними статусами. Це завжди цікаво, цей конфлікт завжди цікавий для публіки, для глядачів. І перш за все дивилися така, що була вистава, яка була перш за все близька акторам, ну, підліткам. Ця вистава буде направлена тільки для дітей чи дорослі також можуть? Ні, також для дорослих, тому що там, я ж кажу, розбираються такі як стосунки між батьками і дітьми. Там це просто прекрасно показано, де діти мають конфлікти, але потім все-таки це все батькам вирішується. Батькам та дітям повчитися. Так. Буде цікаво і дітям, і дорослим. Привіткрите нам, будь ласка, трошки секрет, хто брав участь у постанові і як підбирали акторів на ролі? Ну, перш за все, дивилися, щоб актори були схожі на своїх персонажів. На мишей? Тому що, так, ні, за характером. За характером, за статурою. Ну, просто було б дивно, якби б вибирали, наприклад, маленького хлопчика, там, 9 років, наприклад, на мою роль батька. Або дочку головного героя я грав би, якби це було. Так, це було б теж цікаво. Тобі підійде. А скажіть, будь ласка, а взагалі, як театральне мистецтво впливає на емоційний стан дітей? Адже знаємо, що ця п'єса, вона створена не лише для того, аби підняти якісь соціальні проблеми, а так само, щоб якось вирішити емоційні проблеми підлітків. Чи впливає на ваш стан і чому ви вирішили займатися театральним мистецтвом, як відчуваєте? Ну, я вважаю так, тому що, перш за все, акторська майстерність розвиває твої здібності, ти стаєш менш зажатий, закутий, і тобі допомагає це бути і більш таким активним у звичайному житті.
Маргарита, а чому от ви вирішили брати участь у цій виставі? Як так, як ви до цього прийшли? Спочатку я займалася в школі Main People, потім нас запросили бути акторами. І, в принципі, я навіть не думала. Зразу хотіла бути присутньою там і брати участь. Чи був якийсь важкий кастинг? Чи одразу розподілили, хто на які ролі буде? Ну, відносно, якби дивилися. Ну, я ж кажу, не можна було зразу вибирати людей на ролі, тому що все-таки це важливо. І тих, хто більше підходить на ту чи іншу роль, це, звичайно, це вибиралося. Це не було. У нас було дві репетиції, тобто так розподіляли ролі. Чи бувають якісь труднощі у репетиціях? І, може, є якісь секрети, як ви вживаєтесь в роль? Що потрібно для того, щоб подолати ці труднощі? Ну, завжди акторам саме те, що більше всього заважає, це зажими. Це, тобто, такі пози, в яких тобі комфортно, а актору не має бути комфортно. Актор має себе почувати, бути завжди напружено, щоб вжитися в роль. Тому що якщо ти граєш роль зовсім розслаблено, ця роль вийде ніяка. Тому треба бути завжди напруженим, завжди схопленим. І от в мене був зажим, я засовував руки в кармани, і це, по-перше, виглядало негарно, а по-друге, це вибивалося із колій. Після такого досвіду, скажіть, чи хочеться вам в майбутньому пов'язати своє життя із театральним мистецтвом? Ну, я думаю, так. Всі, хто мають такий досвід, вони, звичайно, за це задумувались, тому що це справді цікаво, і воно може вибитись в щось більш велике в майбутньому. Маргарита, яку роль мрієте зіграти в майбутньому? Чи вже думали про таке? Можливо, в театрі або в якійсь кінострічці? Що, кого б хотіли зіграти? Саме те, що прямо определено, не було ще, але так. Ну, можливо, якусь драматичну роль, якусь веселу роль. Мені більше подобаються бойовики. Хто подав бойовики. Бойовики в бойовиках хотіли би взяти. Тобто ви долаєте якихось злочинців, перемагаєте всіх, як Міла Йовович, і обов'язково добро перемагає зло. Чи плануєте в майбутньому ще брати? Можливо, є якісь вистави, які плануються у Вінниці, і ще брати участь в інших виставах? Ні, звичайно, плануємо, так як ми захопилися цим за весь період, як ми і ставили виставу, і репетирували. Тобто ми вжилися в цей процес, і тому я думаю, так, було б цікаво спробувати себе ще десь в чомусь новому. А цей процес, він хвилюючий? Викликає у вас якесь хвилювання? Чи ви так на ізі можете собі відіграти? Є якесь хвилювання? Ні, ну звичайно, хвилювання є, це нормально, так як це було б дивно, якби виходити на сцену перед людьми і не хвилюватися. Тобто це нормально і так, але чим більше ти репетируєш, чим більше ти стараєшся, чим більше ти позбавляєшся зажимів, тим краще вийде роль і тим менше, звичайно, хвилюєшся, але все одно хвилювання є. Маргарита, а ви як боретесь з хвилюванням? Ну, потрібно добре підготуватися для того, щоб бути впевнений на всі 100%, і тоді хвилювання може бути меншим. Потрібно бути дуже сильно підготовленим. Давайте ж запросимо наших глядачів, аби вони прийшли і переглянули, коли і де буде відбуватись ваша вистава. Вона буде сьогодні, у п'ятницю, 17 грудня. Завітайте сьогодні, певно, що це буде близько вечора, і там ви зможете переглянути цікаву соціальну виставу «Усі миші люблять сир». В виставі йдеться юними вустами, про дорослі речі вам будуть розповідати. Приходьте, це дуже буде цікаво. Друзі, ми нагадаємо, у нас у студії були юні актори Маргарита Юкала та Володимир Мотрич. Маленькі таланти, які незабаром засяють на всю Вінницю. А ми будемо рухатися далі, так? Є ще такі важливі речі, якраз дорослі речі, іноді доводиться брати в борг гроші і навіть писати боргові розписки. Про те, як себе убезпечити в таких ситуаціях, розповість нам Роман Корченюк, наш юрист. Доброго ранку, шановні глядачі. Кожного дня в своїй діяльності, в своєму житті ми вступаємо в цивільні правові відносини з державою, з роботодавцями, з нашими працівниками або навіть між собою, між фізичними особами.
Приклад, коли один одному ми позичаємо кошти. Це регулюється цивільним законодавством і визначена окрема норма, да, називається договір позики. І є певні вимоги до даних договорів, є певна процедура, яким чином необхідно надавати ці кошти, яким чином необхідно складати документи для того, щоб можна було захистити як позикодавцю, так і ті особі, яка отримала позику, в подальшому від неприємних ситуацій, для того, щоб можна було захистити свої права. На сьогоднішній день є досить обширна судова практика, яка визначає і регулює, яким же чином краще складати дані документи, тому що, в принципі, цього в законі не передбачено, да, чіткої градації, які ці документи мають бути. Тому рекомендації від мене, які, якщо все ж таки ви вирішили позичити кошти, ви маєте скласти договір позики. І на виконання цього договору позики особа, яка отримує кошти, має скласти вам розписку власноруч, написавши при цьому дату, де складається, хто отримує кошти, хто передає кошти, обов'язок повернення позики і дату, коли ці кошти мають бути повернені. Тоді судом будуть прийняті дані документи, і ви зможете захистити свої права. Особа, яка позичає дані кошти, коли повертає частково, наприклад, має бути це все також відфіксовано, тобто має бути написано, що на виконання договору позики отримано від боржника таку-ту суму коштів. Туди ви будете впевненими, що ніхто не в порушення ваших прав не заявить вам повну суму, якщо ви частково розрахувалися. В разі, якщо ви повертаєте повну суму боргу, ви маєте оригінал розписки забрати собі або його знищити. Бережіть себе, знайте закони і захищайте себе. Бережіть себе, друзі, не беріть в борг краще, але якщо ви починаєте цей ефір разом з нами, то ми точно знаємо, як от вам розповісти про різні моменти, які треба враховувати, коли берете в борг гроші або коли здійснюєте будь-які операції. Часто наші юристи зауважують про те, що не доводьте справи до суду, завжди намагайтесь вирішити їх мирним шляхом для того, аби потім ви не були у списках поліції. А якщо довели справи до суду, то не тікайте і не переховуйтесь, щоб потім ваші світлини не з'явилися в цікавих місцях. До речі, у Лондоні поліцейські вирішили знайти такий дуже цікавий спосіб, яким чином поширити світлини злочинців, які переховуються, і пришвидшити процес, аби їх знайшли. Знаєте, нині набирають популярності такі, як називається, адвент-календарі новорічні. Вони створені, щоб скрасити очікування свят. Календар складається з віконечок, у яких заховані маленькі подарунки. А у лондонській поліції з креативом підійшли до випуску такого календаря. Створили його зі знімками 12 злочинців, які нині знаходяться у розшуку за тяжкі злочини. Правоохоронці сподіваються, що громадськість розбере ці календарики, порозвішує всюди, і таким чином будуть на виду у них ці злочинці і зможуть швидше набагато їх знайти. Для тих, хто перебуває у розшуку, наше посилання зрозуміле, кажуть поліцейські. Ми не перестанемо вас шукати, допоки вас не заарештують. Ви не зможете вічно уникати правосуддя. Вчиніть правильно і здавайтесь у поліцію. І щоб не зіпсувати Різдво вашій родині та друзям. Ну, молодці лондонські поліцейські, я таке бачу реально вперше. Але от що робити тоді, коли ти ніби нічого не скоїв такого кримінального, але просто от чомусь схожий на якогось злочинця? Тоді іноді можуть виникнути проблеми просто на рівному підґрунті, так як оце сталося з чоловіком з китайського міста Байчен. Його 5 разів затримувала поліція через схожість зі злочинцем-втікачем. За інформацією про зловмисника, це все, мабуть, і стало рушійною силою. Влада Китаю просто пообіцяла гарну винагороду, тому громадяни були активними, активно брали участь у пошуках злочинця. І от саме 5 разів приводили біглого злочинця, і виявлялось, що це звичайнісінь
гарненький чоловік, який зовсім не має проблем перед законом, просто схожий. Чим же я, от чим він винен, що він просто схожий на того злочинця? Ну, а люди завзяті, знаєте, дійсно спонукають грошові винагороди до того, аби прискорити процес, але іноді виявляються і курйозні випадки. Не займайтеся всякими такими цими дурнощами, не порушуйте закон. Краще, якщо у вас є якась додаткова енергія, беріть компанію, складайте гарних друзів, ідіть в гори, бо там ви можете адреналін... Або на море, да. Адреналін можете виплеснути свій в горах. На морі можете по катамаранах поплавати, але для цього треба проходити певну підготовку технічну. І ми про неї зараз будемо вам розповідати. У нас є рубричка «Хобі Тайм», де ми знаходимо для вас найцікавіші, якісь найкрутіші заняття, і, можливо, вони можуть стати вашим хобі. Тому давайте зараз подивимось, як можна ходити в гори. Краще гір можуть бути тільки гори, а в гори потрібно йти підготовленим. Підготуватися до походу в гори можна, займаючись технікою пішохідного туризму. І саме про неї ми сьогодні будемо вам розповідати у «Хобі Тайм». Розв'яжіть мене. Будь ласка. Спортивний туризм – це не олімпійський вид спорту. Подолання маршрутів із природними та штучними перешкодами, такими як вершини гір, перевали у гірському туризмі або ж пороги у сплавах річками. Спеціальні технічні прийоми і тактичні завдання допомагають туристам вдосконалити вміння. Як правильно почати тренування, точно знає Павло Голуб. Це базова частина підготовки. Це розминка, фізична підготовка в плані бігу в районі 12 хвилин, не більше. Тому що діти в нас дуже різновікові і для різних дітей потрібне різне навантаження. Тому 12 хвилин – це оптимальний час для того, щоб дати дитині розігрітися і відчути цю, ну, вже якби свою себе і свої м'язи. Ось. Далі ми робимо стандартну розминку легкоатлетичну або футбольну. Ну, вона десь деякі вправи звідти взяті, деякі звідти, і далі комплекс динамічних вправ бігових. Ось, і після цього ми починаємо вдягати системи. Обов'язково перед цим всім ми проводимо інструктаж з техніки безпеки. Кожна ділянка траси у спортивному туризмі має свої особливості, тому з часом спортсмени випрацьовують власну тактику та підвищують свій рівень, постійно тренуючись. Саме цікавіше в тренуваннях – це постійна боротьба за кращий час, щоб на змаганнях показати себе, показати, на що ти здатен, показати свій характер і показати гарні результати на змаганнях і виграти щось. Особистий залік на дистанціях пішохідного туризму вимагає серйозної фізичної підготовки. Адже під час подолання перешкод задіяні усі групи м'язів. У командному ж заліку важливо діяти злагоджено, адже кожен спортсмен має своє завдання у загальній справі. Якщо це командний етап, то мені найбільше подобаються всякі етапи з потерпілими. Це дуже цікаво. В'язати кокон, транспортувати потерпілого – це все дуже цікаво і мені це подобається. Кожен турист із нетерпінням чекає змагань, так як це можливість показати максимальний рівень підготовки й обмінятись досвідом. Якщо ми беремо безпосередньо нашу область, ось в нашій області проводяться змагання як районного, так і обласного рівня. Ось в районах, не у всіх районах, звичайно, в деяких районах проводяться невеличкі змагання для територіальних громад, а вже найкращі команди, які себе гарно продемонстрували в районах, вони їдуть на обласні змагання, де вже є і дистанції високого класу, ось, і так само і низького. І відповідно різновікові діти між собою змагаються на різних дистанціях. Змагання проходять як в теплу пору року, так і зимою. Ось в схожих залах, у нас їх по області декілька, ось, і періодично ці зали змінюються, і діти там демонструють свої навички.
На тренуваннях і під час змагань туристи вчаться діяти в екстремальних умовах. Тож спортивний туризм – це про дисциплінованість. Дівчата змагаються на рівні з хлопцями, демонструючи силу і характер. Кожен спортсмен обирає свій напрямок туризму. Це дуже цікавий вид спорту, він різноманітний і тут немає іменно одного якогось напрямку. Тут є різний напрямок, який зможе собі вибрати кожен і займатися тим, чим йому подобається. Після підготовки і ретельного інструктажу з техніки безпеки я теж наважився стати туристом і подолати кілька перешкод. Для кожної вікової категорії розроблено спеціальну систему тренувань, що сприяє здоровому розвитку особистості, вчить дитину працювати в команді та загартовує характер. Навики спортивного туризму можуть знадобитися при виборі майбутньої професії. Наймолодші туристи починають з основ. Це розпалити багаття, навчитися в лісі збирати дрова і тому подібне, розкладати палатки, наприклад, виживати в складних умовах. Це є базовою складовою майбутніх, наприклад, військових, які з цим стикаються, і діти цьому вчаться саме на туризмі. Ось, якщо беремо середніх дітей, для середніх дітей це знаходити вихід у складних ситуаціях. Крім фізичного навантаження на наших тренуваннях, діти розвиваються і теоретично, і розумово. Вони думають, яку саме мотузку потрібно використати, як саме потрібно вийти з ситуації, яку поставили судді на змаганнях для дітей. Ось це дає їм не тільки фізичний розвиток, але й розумовий. Ось, і є вже якби вищий клас, це дорослі, ось, які виконують вже і рятувальні функції, і функції надання медичної, домедичної допомоги. Ось, і деякі з наших хлопців, які вже виросли і випустились, вони вже працюють в Польщі рятувальниками. Можете як завгодно витрачати свій вільний час або не витрачати його, якщо оберете собі хобі. Це був Хобі Тайм. Побачимось! Ну, я зізнаюсь чесно, що я навіть колись, коли навчався в школі, то займався туризмом. Бачу, ти так ховацько перебираєшся по цих перепонах, класно. Так, їздили ми на змагання, і там біля багаття збиралися, вечорами гітара, і сидиш біля багаття, і так можна, знаєш, подивитися, а десь збоку сусіднє багаття, а там сидять 12 чоловіків по-різному вдягнені, і каже один з них: грудню більше не наливайте. І це 12 місяців. Або комусь не наливати більше, кому привиділось 12 місяців. Або кому привиділось 12 місяців. Ну, не знаємо там, де вони святкували ці 12 місяців, але казка ця вже добралася і до нашого міста. У нас всередині грудня ще цвітуть троянди. Незважаючи на грудневу погоду з пронизливим вітром, оця казочка сприяє тому, що подекуди на клумбах є ще живі квіти. І це не лише холодостійкі хризантеми, а й троянди. Вінничанка Олена Білоус опублікувала фото троянд, які вона зробила на клумбі біля будинку номер 6 на вулиці Константина Василенка. І вона коментує: і байдуже їй, що на дворі 15 грудня, саме тоді був зроблений знімок. Вона в собі квітне і тішить наше око. До речі, такий випадок, це не вперше, вже такий траплялося минулого року, адже один журналіст, Юрій Середа, привітав друзів із Новим роком листівкою, зробленою із фото своєї клумби, підкресливши, що троянда і хризантема цвіла на той момент, саме у грудні, тобто на початку січня, кінець грудня, початок січня. У попередні роки на деяких клумбах у Вінниці теж можна було побачити розквітлі квіти. І більше того, навіть наші журналісти з Ньюзрума публікували фото і відео, де у них біля будинків також цвіли квіти. Тому дійсно природа аномальна і, здається, дійсно казка 12 місяців хоче втілитись у життя.
Ну, а ще в грудні 2019 року на вулиці Порика розцвіли сакури. І до цвітіння каштанів восени вінничани вже взагалі звикли, але фахівці пояснюють це хворобою дерев і поки що не знають, як на це вплинути. Втім, бувають і більш незвичні випадки. Цього року в жовтні в центрі Вінниці розцвіла акація, а кілька років тому на Вінниччині в жовтні розцвів бузок. Неймовірно, що це взагалі неймовірна природа, настільки дивовижна, що вона сама собі вирішує, не погода вирішує, коли квітнути квітам, а самі дерева і самі рослинки вирішують, коли їм дійсно розпускатися. Ось такі незвичні, фантастичні новини були із Вінниці про те, як вона квітує. А що ще відбувалося у нашому місті традиційно у випуску новин? Муніципальний будинок на вулиці Анатолія Бортняка планують ввести в експлуатацію в новому році. Почали будівництво за міською програмою ще влітку. Майбутні мешканці 75 квартир, медики, військові, учасники війни на Сході, працівники комунальних підприємств та освітяни. Вчителька початкових класів Алла Євпак працює в школі неподалік, тож має можливість спостерігати, як крок за кроком будується її житло. Моя квартира знаходиться на 5-му поверсі, і вікна виходять у цю сторону, в сторону школи 20, номер 24. Фасад другої секції будинку, де буде мешкати Алла, повним ходом отягають в теплу шубу. На поверхах звели зовнішні стіни та виклали перегородки між кімнатами. У квартирах встановили вікна. Читала на різних сайтах, що саме через такі віконні конструкції заходить більше в кімнату кисню, тому це корисно, звичайно, для здоров'я. Ну і звичайно, що такі вікна створюють якийсь такий комфорт, затишок і такий, скажімо так, новий європейський дизайн. Також змонтували стояки внутрішньої каналізації та водогону. Встановили виводи під лічильники води. В однокімнатній квартирі Алли підрядник поклав труби під теплу підлогу. Залишилося зробити стяжку. Думала про арт-обої, так зараз модно. Звичайно, тут буде ліжко і буде диван. З цієї сторони телевізор, буде така стінка. Наразі завершують будувати першу секцію висотки. Тривають роботи із перекриття найвищого технічного поверху. Також паралельно генпідрядник уже зайшов і виконує роботи всередині обох секцій. Це і прокладання електрики, прокладання труб водопостачання, каналізації, також штукатурні і малярні роботи. Нагадаємо, це вже 11-й муніципальний дім, який побудували у Вінниці. Особливістю цього будинку, на відміну, наприклад, від будинків нам Маяковського, це були попередні об'єкти програми, що він будується не з цегли, а з монолітно-каркасним методом. Зовні він утепляється мінеральною ватою. Повністю здати будинок на Анатолія Бортняка в експлуатацію та надати йому нумерацію планують влітку 2022 року. Сяючі оченята вихованців Вінсмарт із захопленням слухають про дивовижного чарівника. З наближенням Дня Святого Миколая для них проводять тематичні заняття, розповідають, ким був чудотворець та як допомагав людям. Традиційно напередодні свята дітки пишуть листа чудотворцю, де просять усе, що забажають. Я написала, що я хочу, щоб він приніс всім щастя, радість і добро. Я написала, щоб він мені приніс крейду, бо я дуже люблю малювати. Я хочу, щоб моя сестричка не боліла. І якщо 19 грудня чудотворець тихенько ховає подарунки під подушку, то напередодні свята на заняття до малечі він завітав познайомитись особисто. Мені розповідали, що ви були чемними. Ви допомагали батькам, так? Правду казали? Так! Допомагали? Так! Такий сюрприз отримують усі вихованці підліткових центрів. Святий Миколай може завітати на звичайне заняття, може прийти на новорічний ранок, може прийти на майстер-клас і так далі. Тому дітки проводять заняття у звичному режимі, і тут до них може завітати Святий Миколай зі своїми подарунками. І не чекаючи свята, чудотворець подарував кожній крихітці альбом, різнокольорові олівці та вітальні листівки. Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру.
15 грудня о 13:18 муніципальні камери спостереження зафіксували ДТП на розі Немирівського шосе та вулиці Чехова. Водій автомобіля ВАЗ, виконуючи розворот, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю Volkswagen. Від удару машини зазнали пошкоджень, однак кермувальники не зверталися у поліцію. Ймовірно, вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Також вчора о 23:05 трапилась автопригода на перетині вулиць Князів Курятовичів та Миколи Оводова. Там водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу у русі автомобілю ДЕО. На місце події було викликано патрульних поліцейських. Після з'ясування усіх деталей та обставин охоронці порядку склали на керманича ВАЗу протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сьогодні вранці на вулиці Данила Нечая трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох машин. Водійка автомобіля «Шкода» не дотрималась безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнулася із автомобілем «Пежо». На лінію 102 водії не телефонували, вони вирішили усе за згодою обох сторін та мирно роз'їхались. Шановні вінничани, пам'ятайте, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Доброго раночку усім, хто до нас щойно приєднався. У нас сьогодні майже святковий ефір. Ми багато співаємо, танцюємо і розповідаємо про цікаві речі. Але саме зараз до нас завітав Олег Алябін, співак, композитор та актор. Доброго ранку. Добрий ранок. Вітаємо вас у студії. Я впевнена, що всі вінничани вас добре знають, але трішечки більше дізнатись про нашого зіркового гостя можете із візитки. Самая красивая моя. Олег Алябін, співак, композитор, актор. Милая моя. Отпускаю тебя, любя. Лауреат премії Шансон року 2002-2003 років. Себя, меня, что не сделал тебя счастливой. За 21 рік творчого шляху випустив 7 авторських альбомів та 96 пісень. Пане Олеже, дуже гарно співаєте, і всі ваші пісні знають, вони лунають усюди, з кожного будинку, навіть їдеш на роботу, по радіо все чути. Чому брали саме такий стиль музики? Здесь у меня вообще это неожиданно было для меня. Я всю жизнь, ну, во-первых, начнем с того, что я ресторанный музыкант. Я всю жизнь, 17 лет работал в ресторанах. И для меня приоритетом в музыке, что петь, в ресторане не было. Потому что, ну, все знают, ну, в странах, да. Хочу эту, и хочу, ты, да, поешь. Но ты должен ее петь так же классно, как ты ее, как люди привыкли слушать. И поэтому у меня такие приоритеты. Но я слушал очень другую музыку. Я слушал джаз-рок, я слушал соул, фьюжн, инструментальную музыку, ну, естественно, американскую. И поэтому, когда я начал это вообще в 90-х годах еще, и когда вот эта мода пошла на шансон, когда первые поехали артисты из Америки, Люба Успенская, Шуфутинский, вот эта вся волна, Вилли Токарев. И опять же в ресторанах пошла вот эта музыка. Я еще тогда еще работал. И как-то вот мне что-то стало близко. Это, ну, во-первых, душевность. Во-вторых, понимание, о чем ты поешь. И люди слушают именно то, что ты хочешь им донести. И как-то я немножко переключился на этот стиль. А потом, ну, естественно, слушал я другую музыку. А потом, когда вот в 2000 году мне предложили, хотели бы с тобой проект сделать. Вот, как ты? Я говорю, ну давай, я говорю, мне, в принципе, как бы не сильно подламывает этот жанр. А потом я уже стал сам писать в этом жанре, и я понял, что
что-то у меня родное, какая-то душевность есть. Выдвукуватость почему? Да, ну потому что, ну, во-первых, я жизнь какую-то прожил, у меня опыт есть определенный в разных направлениях, в дружеских отношениях, в любовных отношениях. И поэтому про есть, себя пишете, да, есть что оттуда достать и что показать. А в наш час шансон популярный зараз? Вот, ты знаешь, как, тут какая очень, здесь такой очень спорный вопрос. Кто, здесь могут кто-то спорить, говорить, что он отходит. Я могу сказать только одно. Остался качественный шансон. Вот эта вот вся вот эта вот блатота, гоцин-поцин на коленках, он отошел давно. Потому что когда шансон поднимался, я знаю, что Евтухов Анатолий в Украине шансон, он был самый первый вообще в СНГ. И тогда брали все подряд. Но оно потом отсеялось. И правильно это делается, когда человек, люди слушают, и это уходит в сторонку и остается качество. Это как в любом... Ты что-то если делаешь, пробуешь, у тебя не получается, ты показываешь, что это было, чтобы это было идеально. Так и в музыке, так и в шансоне. Это осталось качественный шансон, и все. А так он, в принципе... А да, Всевышний відсіяв. Да, вот это все, вот это, да, так, опа-опа, ну все. Надеюсь, воно, неякісна музика, вона швидко забувається, а якісна, вона роками тримається, і її покоління в покоління передають. А скажіть, пане Олеже, яку свою пісню вважаєте найпопулярнішою? Чи спостерігали? Ну, у мене, мені дуже складно судити по популярності. Просто є такі пісні, які дольше всього були в хіт-парадах і які дольше всього живуть. От, наприклад, «Самая красивая моя», вона до сих пор, вона... І всі співають. Да, і всі її да, поють. І дуже... «Серце хулігана», вона у мене була в першому альбомі, і вона у мене... до сих пор живет. Ее везде, я говорю, все время на концерте говорю, шпарят везде, и в ганделыках, и на свадьбах, и везде. Вот. Она же живучая такая, и такие песни есть. А ваша улюбленная яка? Чи не вырезняете? Ну, если брать из старенького, то моя любимая песня «Золотые купола», потому что, которую перепел потом Шуфутинский, о котором многие не знают. Я был первый исполнитель, она писалась конкретно для меня, эта песня. Вы были первым выконавцем этой да, «Золотые купола». Это открытие. Да, об этом никто не знает, потому что история очень длинная, и она интересная, и Миша ее потом купил просто круг, а я был первый исполнитель, она мне... Вот именно эта песня из тех, это исповедь человека, которого ведут на расстрел. И там очень глубокий смысл. Угу. Многие не слушают, слушают музыку. А есть... Або поверхнево просто. Да, да. Вот есть распределяются слушатели, которые слушают текста, которые просто им хочется услышать какой-то запоминающийся припев, например. А здесь вот смысл злой. Она мне, я ее очень люблю, и я ее с удовольствием всегда на концертах пою и представляю, что я был первый исполнитель. Но, бачите, это эксклюзив у нас. Она вообще по-другому. Там и текст другой, и немножко, и музыка другая, ну и аранжировка другая, чем потом круг переделал. А скажите, чи не бывало так в житті, что люди дивувались, что саме ви є виконавець їх улюблених пісень, и не вірили, що це вони ваші, не впізнавали. Ну, вот это единственная песня, о которой никто не практически не знает, что я был исполнитель. А остальные песни, которые я исполняю и пою, они все написаны мной, и кроме меня их никто не поет. Вот. И поэтому мне очень сложно, вернее, даже кому-то из чьих-то уст... Нет, конечно, перепевают мои песни, там кто-то там где-то, но так, чтобы... ярко это было, я не слышал такого. Может быть, кто-то, я может ну, быть, какие-то подпольные какие-то певцы ездят, там сидят в каких-то небольших городах. Ну, я, честно кажучи, не чув краще виконання, ніж ваше цієї пісні. Ну, понимаете, здесь душа. Вот я же говорю, чем отличается исполнитель, который сам пишет и текст, и музыку, это все идет от души. А человек, который перепевает, он все равно подражать. У него есть желание, чтобы это было похоже как-то. А души-то нет, он перепевает. Это просто копирка. Да, это уже копирка. Это как копию взять оригинал. Там, картины какой-то. Пикассо, да, и потом взять копию. Все равно вот что-то там, холод присутствует. Так и здесь. Пане Олеже, скажите, где вінничани, коли зможуть прийти и послушать вас наживо? Я всех жителей города Винницы. Это мой любимый город. У меня здесь очень много друзей живет. Здесь
Мы сюда приезжаем, уже я езжу, наверное, лет 19, это точно. Здесь, но он такой родной мне стал, этот город. Я всех хочу пригласить 26 числа декабря. 18.30, да, по-моему, если не ошибаюсь? Да, 18.30. 18.30 – это областная Виденская филармония. Прекрасный зал. Там классная сцена, будет душевность. Акустика там хорошая, акустика, будет добре вас чути. И я хочу всех окунуть вот в этот вечер в душевность, поделиться с тем, чем я жил эти все годы, что я писал. Вот хочу поделиться. Кто не знает моє творчество, наоборот, познакомиться поближе. А ви підготували програму якусь, можете привідкрити трошечки, що там будете? В програмі я зробив підборочку лучших пісень. Мені дуже складно робити для концертів завжди програму, тому що 96 пісень. Но я всегда стараюсь делать так, чтобы песни были известные и подборку такую делать, чтобы по нарастающей, чтобы люди могли окунуться и в лирику, и поплакать, потому что у меня будут песни и о родителях, и, и будут о друзьях. Ну, о женщинах это само собой, потому что куда нам без женщин, мужчинам. Вот, и поэтому, конечно, программа разнообразная, и будет, и, конечно, веселуха будет, как без нее. Вот, украинские, конечно, будут песни. И я думаю, что, я всегда говорю, я сделал подборку лучших песен, потому что вы лучшие на земле. Поэтому как можно прийти в зал и сказать, да не, вы вообще никакие. А ну, тут звісно. Я такі пісні наготовив. Найкраще. Да. А скажіть, ви дуже довгий час вже займаєтесь творчістю, концертною діяльністю. Чи були якісь курйозні випадки у вас на концертах з фанатами чи ще щось? У мене був один случай. Я почему вже багато років, вже більше 30 років я на сцені. Я починав гастролювати ще в 90-му році, коли ще Совєтський Союз був. У мене були написані перші 5 пісень. І я з тих пор перестав петь під фонограму. У мене був такий случай, коли наш директор сказав: Олег, смотри, везде плохая аппаратура стоит. Ну, 90-е годы, все знаете, да? Так что лучше под фонограмму. Я говорю, как рот открывать? Я певец, ресторанный, кабацкий. Я говорю, я всю жизнь живьем пел. Олежек, так надо. Везде аппаратура никакая. Я, ну, естественно, я его послушал. И первый концерт, я уже не помню, где это было. Первый концерт, стоит микрофон на сцене, и у меня начиналась песня «Вступление», я всегда выхожу на песни, на какую, неважно, и тогда, и сейчас. И я стою за кулисами, стоит микрофон, тогда еще шнуры были, вот. И мы тогда работали, тогда еще то время было под магнитофоны, вообще работали кассеты были, да, сейчас уже и флешки, и там все дела. И он забыл, случайно нажал вместо плей, нажал перемотку вперед. И перемотал полностью вступление. И он включает плей, и там пошел мой голос. На сцене стоят два парня, которые один на гитаре, другой на клавишах. Лет по 17. И вот такой голос. Ну вот и мой пришел черед. И зал сидит такой, не поймет, в чем дело. А я за кулисами стою. Я начал бегать туда-сюда, думаешь, я что же делать, как же быть, как дойти до микрофона. Это сейчас радио, ты держишь в руках с радио, а тогда аж не было радио. Я в этот самый момент слышу, бежит директор этого клуба. Олежек, в чем дело? Я говорю, она что там поет? Я говорю, я пою. А почему вы здесь? Я говорю, я не успел выйти. Она говорит, как? Вы что, под фонограмму? Я говорю, первая песня, мы под нее настраиваемся. Она говорит, Она говорит, что делать? Я говорю, микрофон срочно, любой, маленький, большой. Она говорит, у меня микрофон есть там у себя. Я говорю, бегом она побежала, а песня поется. Продолжай. А Люда, а там меня нету, а я ж мечусь там. Я говорю, что делать? Смотрю, бежит, приносит такой маленький микрофончик, крючочек такой, этот МД-200, это были старые микрофоны. Ну, ну так вот его держишь, как он, как лилипутик такой, микрофончик-лилипутик. Я хватаю его микрофон, и уже последняя пошла строчка. Все уже. Я быстрым шагом, мне сразу мысль, надо взять микрофон же этот. Я быстрым шагом к этому микрофону беру этот микрофон, ухожу на ту сторону, выбрасываю этот микрофон, как какое-то что-то страшное. И выхожу с этим микрофоном уже со словами «Добрый вечер». И такая тишина в зале. И какой-то мужичок такой с последнего ряда.
хорош пластинки гонять. И все. Мне как стало плохо, потому что еще петь, еще 5 песен. Ну, как петь? Рот открывать под них. Я вот после этого момента сказал, все, никакие, даже если телевидение будет снимать, я буду умолять, чтобы петь живьем. И так оно и происходит. Любая съемка, я прошу, говорю, есть возможность, можно я буду петь живьем? І от я так і ділаю. Ну, звісно, люди приходять для того, аби почути дійсно ваш голос і відчути все це наживо. Звісно. Ну, во-первых, ти коли записуєш на студію, у тебе таке, може бути, настроєння таке, або другое. А якщо ти, наприклад, виходиш на сцену, у тебе все що угодно може бути, радость, печаль. Вот, і ти можеш, от як ти будеш вспомнити, коли ти там 10 років назад на студії писав. И вот это стоять напрягаться, вот такой весь, как струна, и думать, так, здесь нужно рот открыть или там. Это вообще не, ну, это не про меня. Давайте тоді ще раз запросимо наших любих вінничан на крутий ваш концерт, і нехай усі прийдуть. Давайте ще раз. Нагадайте усім. Я всіх жителів міста Вінниці, прекрасно, найкращого міста в Україні, всіх приглашаю на свій концерт. Я вам обещаю заряд, это 26 декабря, 18:30, областная Винницкая филармония. Я вам обещаю заряд хорошей бодрости, настроения. Я как Кашпировский вам дам заряд на весь старый год и на Новый год до самого окончания года. Всех жду, будет шикарная программа, будет видеоряд, будет и видео, будет, в общем, полный набор, будет красота, душевность и моя искренность перед вами и перед жителями этого города прекрасного. Все самое лучшее для вас будет, потому что вы лучше. Друзі, Олег Халявін був у нас у студії, прекрасний композитор, співак, який буде демонструвати вам неймовірне шоу, тому обов'язково відвідайте. А ми рухаємося далі і пропоную вам переглянути рубрику «Експерт», адже от як стати виконавцем в ресторані? Зазвичай це трапляється так, дитина їде навчатися, вступає в якийсь вуз і починає підробляти ввечері в ресторані, а батьки переживають і може навіть з'явитися синдром покинутого гнізда. Тому в нашій наступній рубриці «Експерт» ми саме поговоримо про синдром покинутого гнізда і як з ним боротися. Доброе утро, дорогие зрители! Сегодня обсудим такой вопрос, как синдром опустевшего гнезда. Как быть родителем, когда их дети покидают дом? Вот рождается ваш ребенок, и ваша жизнь кардинально меняется, потому что вы меняете привычки, вы подстраиваетесь к этому маленькому созданию. Создание растет, хлопоты вместе с ним, и вот уже огромная часть вашей жизни вертится вокруг ребенка. Но наступает день, когда ребенок вырастает и покидает отчий дом. И тогда как будто бы образуется некая пустота в жизни пары, потому что огромную часть вашей энергии занимали дети. Что делать теперь? Многие пары испытывают в этот момент кризис, вот этот вот синдром опустевшего гнезда, вот эту пустоту испытывают остро. И некоторые пары, у них начинаются проблемы во взаимоотношениях, начинаются развиваться какие-то отдельные стороны развития семьи, да, допустим, супруг чем-то одним увлекается, супруга чем-то другим, у них меньше общих тем и общих целей, и это даже может в некоторых случаях разрушить пару. Что же делать, как с этим справиться? Во-первых, важно понять, что это закономерный процесс, и так или иначе какие-то чувства у вас в связи с этим могут быть, и это нормально. Поэтому, возможно, стоит дать себе время для того, чтобы чуть-чуть успокоиться, осознать вот эту пустоту и подумать, а чем бы вы ее хотели наполнить? Чем таким? Не убегать от этого, а наполнить чем-то новым. Возможно, у вас не хватало времени друг на друга, когда был ребенок, да? Возможно, вы хотели путешествовать или заняться каким-то хобби, и все время как-то крутилась жизнь, дом, работа, дети, снова дом.
А сейчас прекрасная возможность для того, чтобы попробовать как бы запустить еще одну вторую молодость. Погулять вместе вдвоем, обсудить какие-то другие планы. Очень важно, чтобы у пары была какая-то новая общая цель. Возможно, это путешествие, возможно, это какой-то семейный бизнес, возможно, это даже та же собака, когда вы вместе гуляете и обсуждаете какие-то дела. Ищите новые точки соприкосновения и постарайтесь не воспринимать этот период как некую фатальность, а разглядеть в этом новые смыслы, новые цели и новые интересы. И дать себе возможность на какую-то новую молодость, на то, чтобы почувствовать еще дополнительную энергию, еще дополнительные смыслы для вашей пары и для вас лично, чтобы этот период прожился максимально мягко, и дал возможность развить вашу жизнь, углубить ее, сделать более радостной и многогранной. All we need is love. Love, love. All we need is love. La, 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 love. All we need is love. All we need is love. Love is all we need. Це ж теж Бітлз, так? Да, здається. Ми сьогодні не впевнені, чи співаємо їх композиції, але ми духом з ними, тому що Бітли – це дуже крута група. І вона сьогодні святкує свій день народження. І ми трошечки про вам підготували про Бітлз цікавих, неймовірних фактів. Легенда, легендарний гурт, який слухали усі. В кожному куточку лунали їхні треки. І що ж цікавого про цей гурт, звісно, що розповімо. 16 січня – цей день визначають як Міжнародний день The Beatles, так як саме в цей день було відкрито клуб The Caravan в Ліверпулі, де група грала на початку ще своєї кар'єри. Не дивно, що четвірці офіційно присвятили цілий день. За свою історію вони поставили безліч рекордів. Наприклад, у 1964 році 12 композицій The Beatles входили до топ-100 синглів Billboard Hot. При цьому саме пісні Бітлів стояли на перших 5 місцях. І це вважається рекордом, він до теперішнього часу не побитий. Ліверпульська четвірка відзначилася і в кількості проданих записів у Сполучених Штатах Америки. Це близько 178 мільйонів. В музичній історії Сполучених Штатів Америки такий успіх не мав ніхто за весь час досі. А за 35 хвилин Бітли могли заробити $90 000, виступаючи у Міннеаполісі. До 2012 року було продано вже понад 2 мільярди альбомів саме Бітлів, а зараз ця кількість іще збільшилася. Тобто тоді було востаннє зафіксовано цей рекорд. Але якщо ви селебріті, якщо ви на слуху у всіх, то треба бути обережними з висловлюваннями. І у 1966 році Джон Леннон сказав, що їх група стала популярнішою, ніж Ісус. Після такого висловлювання у світі почалися заперечення і протести в США та інших країнах. У цьому ж році група, звісно, розпалася, адже гордість ні до чого доброго не призводить. Мало хто знає, та Бітли навіть придбали свій власний острів у Греції для того, аби до них не могли дістатися шанувальники і журналісти. Там вони проводили свої ексклюзивні приватні моменти і насолоджувалися відпочинком. А після того, як гурт розпався, острів вже продали. От таке от зіркове життя було у 60-х роках. І в наш час зірки теж вміють дати жару, нормально веселитися і задавати тон і тренди. Ми іноді зазираємо до них за куліси, у рубриці «Закулісся». Тож давайте зараз в черговий раз це зробимо. Подивимося дайджест зіркових новин. Відома українська акторка Ксенія Мішина вирішила нарешті розповісти усю правду про стосунки з Олександром Елертом. Нагадаємо, пара розійшлася ще восени, проте шанувальникам і досі невідомі причини такого рішення. Раніше Ксенія натякала на те, що їхні стосунки були токсичними, але тільки зараз вирішила розставити усі крапки над «і». За словами Ксенії, у стосунках було багато позитиву та хороших моментів, проте без негативу також не обійшлося.
Як виявилося, парі важко разом, адже вони обоє дуже емоційні люди. І на фоні цього часто виникали скандали. Крім цього, ще однією причиною розриву стосунків з Елертом Мішина називає свою роботу. Через напружений графік зірка рідко бувала вдома та проводила досить мало часу з сім'єю. А якщо додати до цього усього ще й сварки, виходить один негатив. Станом на сьогодні акторка не говорить, що стосункам прийшов кінець. Жінка ще й досі не впевнена в тому, будуть вони з Елертом разом чи ні. Наприкінці листопада Джері Хейл розповіла, що від'їжджає до Америки. Поїздка – нагорода за перше місце, яке співачка посіла у міжнародному конкурсі «Jockey Music Awards», де брали участь молоді музиканти з понад 100 країн. Ментором зірки став Брайан Малуф – мультиплатиновий продюсер, що працював з багатьма світовими зірками, такими як Мадонна, Квін, Майкл Джексон та багатьма іншими. Джері Хейл під керівництвом Брайана працювала у студії Capitol Records, яка з 1940-х була колискою світової музичної індустрії. Процес запису треку відбувався у революційному форматі Dolby Atmos, що поступово стає новим стандартом світового шоу-бізнесу. Це було моєю мрією – створити альбом в такому звучанні, тому що це 300 кроків вперед від звичного нам з вами звуку, каже Джері Хейл. 71-річна донька королеви Єлизавети ІІ відвідала від імені її величності парад у Королівській військовій академії у Сандхерсті. Принцеса Анна проінспектувала парад, а потім вручила нагороди військовим, зокрема, почесний меч. Його отримав студент із України Павло Лейсі, про що повідомляє посольство Великої Британії в Києві. Українець Павло Лейсі став найкращим іноземним студентом Королівської академії сухопутних військ Сандхерст та отримав особливу відзнаку «Міжнародний меч». Щороку нагорода вручається кадетам, які продемонстрували найкращі результати у навчанні. Цього року в академії навчалися офіцери з 26 різних країн, свідчить підпис. Обговорюють новий різдвяний кліп Еда Ширана та Елтона Джона «Merry Christmas». Незвична музична колаборація, правда ж? Але 16 мільйонів людей закохалися у цей дует та відео на трек у перші ж дні його появи на Ютуб. Цікаво, що у яскравому кліпі «Merry Christmas» зірки вшановували знаменитих музикантів, які своїми хітами створювали різдвяний настрій у різні роки. Тож кожен кадр відео – це відсилання до святкових шедеврів, як от «I wish it could be Christmas Every Day», «All I Want for Christmas is You» та «Peace on Earth» та багатьох інших. Знаменитій моделі та актрисі Тайрі Бенкс днями виповнилось 48 років. Тож вона вирішила продемонструвати себе на фото у всій красі, без ретуші та додаткових прикрас. «Моє тіло наповнюється і мій розум теж», – написала селебриті з піднімком у повний зріст. Цінувати купальник Тайри не приховав, що її фігура стала пишнішою та соковитішою. Цим самим зірка показала, що не варто соромитись свого тіла і підлаштовуватись під канони суспільства. Титул «Міс Всесвіт» у 2021 році отримала 21-річна учасниця з Індії Харна Сандху. 70-й конкурс краси «Міс Всесвіт» проходив 12 грудня в Ізраїлі у місті Ейлат. За титул цього року змагалися учасниці із 80 країн світу. Перемогу здобула індійська модель. Діамантову корону Харнаас одягла минулорічна переможниця – мексиканка Андреа Меза. 21-річна Сандху обійшла 79 інших претендентів. Україну на конкурсі представляла Анна Неплях із Дніпра. 27-річна українська модель була коронована «Міс Інтерконтиненталь Україна» у 2017 році. Ну, бути селебриті, дійсно, дуже класно. Єдиний мінус – це те, що дійсно за тобою постійно слідкують. А селебриті так само і звичайні люди, які можуть щось зробити не так або зробити помилку. От вділа Тайра Бенкс трішки тісніший купальник, одразу вже почали все, її критикувати. Нормальний про те, там що... купальник? Все нормальний ой, купальник цей дивиться, і фігура. Нормальний купальник і фігура теж нормальна. І також вони мають право вдягатися, як їм забажається. Ну, але вони завжди, мабуть, готові до того,
того, що за ними пильно стежать, і іноді, коли вони роблять якісь екстравагантні вчинки, то потрапляють на шпальти газет, до нас на телеекрани, і ми зараз трошечки вам розкажемо про кілька зірок, які пробували виглядати екстравагантно, але не знаємо, чи те в них вийшло. Вупі Голдберг першою. Останнім часом актриса з'являється на публіці в об'ємних накидках та мантіях з великими рюшами. Ну от подобається людині. Але Голдберг розкритикували за накидку відтінку Марсала з об'ємними рукавами-ліхтариками. Ось такими. Марсала! Марсала. Я знаю, червоний, бордовий. От, і синій. І синій, да. До речі, акторку... Ні-ні, я знаю, червоний, жовтий і зелений. Оце три головні. Бачиш, молодець. Розкритикували також і акторку Холлі Беррі на одній з щорічних церемоній. Вона з'явилася на 93-й церемонії Оскара, і на ній була легка, летюча, без бретелів та з корсетом сукня, без нічого, як її назвали. Якби не величезний бан спереду, який збентежив фанатів і сказав, що це було недоречно. Зірка стрічки «Основний інстинкт» Шерон Стоун нещодавно вразила всіх образом своїм, з якому вона з'явилась на червоній доріжці Каннського фестивалю 2021. Це ось така була пишна блакитна сукня з величезними квітами різнокольоровими. А шанувальники звикли бачити Стоун у сексуальних сукнях та костюмах. Але от таке вбрання актриси назвали дещо химерним. А що хотіла показати та заявити німецька співачка Кім Пет раз луком на Мідгала 2021. Сама вона заявила, що на заході представляє всіх дівчат коней та людей коней. Певно, вона трохи перемудрувалась із образом. Але якщо говорити про яскравість, то найяскравіший образ у 2021 році був у співачки Сентінії Еріво. Це британська актриса та співачка. І з чим тільки не порівнювали її кислотну сукню. Найпоширеніший варіант – абажур. У яскраво-зеленій сукні та сріблястих туфлях на величезній платформі Еріво з'явилася на врученні премії «Золотий глобус». Ну, схожа дійсно на абажурчик, якийсь світильник. Друзі, ну знаєте, головні речі ми вже зробили сьогодні вранці. Поспівали, зустрілися із зірковими гостями, навіть пообговорювали трішки зірок. Я думаю, що є ще одна обов'язкова річ, яку варто зробити – це переглянути випуск новин про Вінницю. В Вінниці діють правила дотримання тиші під час зустрічі Нового року. За розпорядженням вінницького міського голови Сергія Моргунова уже створені мобільні групи у складі інспекторів національної та патрульної поліції, муніципальної варти і Держпродспоживслужби, які будуть патрулювати місто і слідкуватимуть, аби містяни не використовували піротехніку. Рейди триватимуть з 18 грудня до 14 січня. Після 22-ї години або близько до прибудинкових територій висотних, це є порушення, будуть здійснюватися використання салютів, піротехнічних засобів. На порушників будуть складатися протоколи про адмінправопорушення. Тому я застерігаю наших мешканців, звертаюся до них, щоб вони не використовували як передсвяткові, так і в новорічну ніч салюти, петарди, піротехнічні засоби. Також ми будемо перевіряти і місця збуту. Чорні ящики, шестеро кухарів і головна інтрига від пекельного шефа. Інгредієнти, з яких учасники Вінницького міського конкурсу «The Best Cook» готуватимуть страви. Основной продукт – это нутрия. Следующий продукт – это тыква, это сезонно, это второй. Третий продукт – это амарант. Амарант – это суперфуд. Четвертый продукт – это облепиха. Украинский, сезонный, понятный, отличный продукт. Ну и подчеркнуть это все немножко, добавить такой сливочности и сладости, я добавил белого шоколада. В однакових умовах нутрію готують зовсім юні кухарі, які лише починають свою кар'єру. І маститі шефи вінницьких елітних ресторацій. Ну, на своїй кухні я у себе професіонал, а от в таких умовах це зовсім інше. Буде тартар із обугленого м'яса, крем із обліпихи, гарбуза білого шоколаду, соус із ялинки, олія з ялинки і ще щось.
Незвична для кухарів нутрія змусила учасників кулінарної битви іти в ва-банк. Хтось м'ясо перекручує на фарш, хтось маринує або обсмажує до золотистої скоринки. На все про все одна година. За умовами конкурсу журі повинно чекати на вихід кухарів у сусідній кімнаті. Оцінюють не лише смак страви, а й презентацію. Та на загал не коментують, аби якомога довше тримати інтригу. І не дарма. Головного переможця міського конкурсу «The Best Cook» чекає чимала винагорода. Призовий фонд, який забезпечує міський бюджет, бюджет громади – це грошові премії. Загалом сумарно це понад 100 тисяч гривень, включно з податками. Перше, друге, третє місце. Ну, грубо кажучи, на руки це 50, 30 і 15 тисяч. Насправді досить помітний призовий фонд, як на всеукраїнському рівні, тим більше, якщо це ще й за підтримки міста. Такого рівня змагання у Вінниці відбулося вперше. Ідею підтримав мер Сергій Моргунов. Адже конкурс стимулює розвиток гастрокультури міста та сприяє популяризації престижності професії кухаря. І такий підхід до розвитку сфери гостинності не може не вражати, констатує пекельний шеф Алекс Якутов. Коли влада підтримує і допомагає, сопутствуючи, виділяє на це гроші, але у мене немає слов. Тобто це зараз дуже рідко зустрічеш, коли тобі допомагає именно со стороны власти развивать региональную кухню, ну, у меня просто в душе аж переполняются чувства. Этого не хватает всем, в каждом регионе. Ну, Винница молодцы. Без призів не залишився жодний з кухарів. Партнери конкурсу обирали ще й своїх фаворитів. Ну а володар першої премії витратить приз на весілля та будуватиме щасливе життя у Вінниці. Водічка, от ти як їдеш на відпочинок, приїжджаєш в готель і відпочиваєш. От як ти почуваєшся? Ти дивишся десь за вікном, там помічаєш якісь деталі, чи ти віддаєшся повністю відпочинку? Ні, ну я завжди люблю, аби був гарний вид з мого віконечка, тому що я люблю вечорами сидіти на балкончику, попивати якийсь смачний напій. І звісно, що я звертаю уваги на усі деталі. Щоб там серфінгом хтось займався, так? На хвилях катався? Ну таке щось? Ні, просто хай хвилі будуть, а серфінгом не треба, щоб там ніхто займався. А, все окей. Але є люди, яким, от, наприклад, деякі певні деталі за вікном можуть і заважати. Ми сьогодні підготували для вас список найкурйозніших скарг туристів. Насправді, іноді туристи бувають такими, знаєте, є слово, дотошними, які вміють до кожної дрібниці знайти якийсь аргумент, і все їм не подобається. І австралійські фахівці склали список саме найкурйозніших і найбезглуздіших фраз і побажань туристів. Так, один турист відпочивав в Африці і побачив слона, який став на задні свої лапки поруч із його номером. Це так шокувало постояльця, що він заявив в готелі, що йому потрібна компенсація, адже йому зіпсували медовий місяць. Ти знаєш, якби от в мій медовий місяць, чесно тобі зізнаюсь, за вікном, де я відпочивав, на задніх лапках пройшовся слон, це було в Криму, то я б вважав би, що це прикрасило тільки мій медовий місяць. Я мріяла би побачити дійсно слона, адже вони, не знаю, гарні слоники, красиві тваринки. Так, да, я наголошую, що я одружувався тоді ще, коли якби все було нормально. Крим і так наш, не переживай. Та, давно. Люди справді є дуже такими дотошними, і одного разу жінка поскаржилась працівникам готелю в тому, що її замкнули в готелі, а коли ж прийшли працівники перевіряти, виявилось, що це просто висіла зсередини табличка «Не турбувати», і жінка вирішила, що її так ось заблокували. Ну і ще один був курйозний випадок. Турист поскаржився, що не може спати через шум хвиль. Вікна його номеру виходили на океан, а закрити їх він не хотів, адже бажав, аби свіже повітря проходило до нього в номер. І поскаржився саме на те, що йому надто голосно шуміли хвилі. Я не знаю, в мене зараз заціпеніння якесь в собі. Я навпаки люблю спати під шум хвилі. Я часто роблю, до речі, так, приходжу на пляж десь гарний, лягаю в тіньочок, і хвилі шумлять, а я собі дрімаю. Це як заспокійливе якесь. Так. Є, знаєш, такі дуже вибагливі чоловіки. Інший чоловік, наприклад, попросив, щоб його терміново переселили в інший номер, бо його кімната задекорована, на хвилиночку, по-жіночому. У ті-путі, які ми
ще підбирали. Я не знаю, як це по-жіночому? Вона рожева була, чи він хотів синю? До речі, всі ми знаємо, що між британцями і американцями є такий, знаєте, негласний конфлікт. Вони завжди один на одного люблять поскаржитися. Так, одному британцю виявилося і здалося несправедливим, що йому доводиться летіти до курорту 9 годин, а американцям 3 години. Його це справді обурило дуже сильно, і він вирішив на це поскаржитися. Як це взагалі виглядає? Ти скаржусь вищим силам на те, що розташували Велику Британію за 9 годин льоту від Ямайки, чи як? Так, ну напевно, що так. Ну і ще є жінка, яка скаржилась на те, що її чоловік змушений був перебувати на пляжі в футболці, тому що на пляжі тому забороняли засмагати топлес. От такі от бувають. Трішечки незрозуміла напис, ну незрозуміло, що топлес не можна було жінкам засмагати, але вона вдягла чоловіка, ще й пішла скаржитись. За компанію, дивись, не можна, то не мені можна. Мені не можна, то йти в футболці ходити. То йти, давай, жарся тут. Друзі, завжди подорожувати потрібно із приємними емоціями, адже якщо ви їдете відпочити, у вас класний настрій, то вам не буде заважати ні шум хвиль, ані, звісно, що якась картина здається в номері трішки більш жіночою, це все буде просто дрібниця. А якщо подорожувати в компанії от бодічки і ростічка, то це вдвічі стає класно, особливо всередині грудня, коли ми разом із вами, от прямо тут і зараз, відправляємось, наприклад, на Лазуровий берег разом з рубрикою «Варто побувати». Варто побувати. Французька Рив'єра. Середземноморське узбережжя на південному сході Франції. Відома як Лазуровий берег. Кришталево чисті води та пляжі з білим піском приваблюють туристів протягом десятиліть. Це також улюблений курорт для найзаможніших та найвідоміших. Настав час запитати нашого експерта Крістіну Еліасон про це красиве місце зі списку місць, де варто побувати. Французька Рив'єра чудова. Я люблю французьку Рив'єру, бо вона схожа на Санта-Барбару, звідки я родом. Тут у нас середземноморський клімат, там середземноморський. Красива бірюзова вода, кілометри берегової лінії, багато різних міст. Ніцца досить гарне місто і має гальковий пляж. А потім можна поїхати до Канн, які, звісно, відомі кінофестивалем у травні і прекрасними піщаними пляжами. А потім можна поїхати трохи далі. До Сен-Тропе. Трохи менше містечко. Там спокійніше. Суперзірки, звісно, обожнюють усі ці місця. Там є причали для яхт, де заможні ставлять приватні яхти. Їм навіть не потрібно їхати в місто, якщо немає бажання. Можна просто залишитися в Середземному морі, насолоджуючись мальовничими краєвидами та приємним кліматом. Історія французької Рив'єри довга і багата, а привабливий шарм Лазурового берега не є новиною. Бомон з'їжджається у цей приголомшливий куточок світу, починаючи з 1850-х років, щоб потусуватися в одному з найлегендарніших клубів у світі. Французька Рив'єра була майданчиком для заможних, і для художників, і для живописців, для відомих французьких художників – Ренуара, Моне, а також для Ван Гога, завдяки середземноморському світлу та кольорам. На мою думку, це почалося близько 1860-х років, коли прибув потяг до Ніцци, і з цього часу все більше людей проводили тут літо. Потім, приблизно в 1940-х роках, розпочався Каннський кінофестиваль. І приблизно через 10 років, у 1950-х роках, фільм «І створив Бог жінку» додав популярності. Знаменитий фільм «Бріджит Бардо». Знакові світлини прекрасної Бріджит Бардо на пляжі. Відтоді це справжня голівудська тусовка. Знаменитості найчастіше відвідують Лазуровий берег. Тут знаходять місце як зірки, які шукають самотності, так і мільярдери, які відверто хизуються своїм розкішним життям. Також є Сен-Тропе – найгламурніше місто Франції. Подорож сосновими лісами та привабливими приморськими курортами настільки ж гідна Інстаграм, як і розкішні яхти, пришвартовані у гавані. Сонне рибальське селище –
було перетворене у 50-х роках на гедоністичний майданчик для найзаможніших. Влітку щодня на вузьких вуличках Сен-Тропе тисячі людей. І Феррарі не завжди щастить проїхати, але це нікого не відлякує. Яхти, запальні вечірки, а також блискій гламур зробили це місцем, яке варто відвідати. Це рай для заможних та мека для покупок речей дизайнерських брендів, але в той же час чарівне та приємне місто. Старожили грають у боулс на міській площі в оточенні дерев, милих бутиків та невеличких художніх галерей. Зрештою, французька рив'єра – це мальовничі причали для яхт і крейсерів уздовж узбережжя, де розміщуються численні дорогезні яхти на мільйони доларів. Ідеальне місце для заможної аристократії. Варто побувати. Ой, друзі, бажаю кожному з вас, щоб у кожного була можливість поїхати в будь-який час, навіть взимку змінити обстановку і хоча б на кілька днів насолоджуватися шумом хвиль і щоб він вам не заважав. І щоб вам було тепленько, а щоб вам було тепленько на душі, ми заряджаємо вас щоранку у нашому ранковому шоу «Світанок». Ми завжди готуємо найцікавіше, вся наша велика родина і ті, хто знаходяться за кадром, завжди бажають вам класного настрою, натхнення і щоб ви цінували кожен подих свого життя, а ми пробуємо його прикрасити. Друзі, але я хочу вам нагадати про те, що ми з вами не прощаємося надовго, адже в цю неділю о 10-й ранку вмикайте телеканал «Віта», адже в прямому ефірі на День Миколая ми будемо розігрувати так багато подарунків. Ви зможете, просто зателефонувавши до нас у студії і відповівши на якісь легкі запитання, які ми вигадаємо, дійсно отримати цінні подарунки. Тому ми з нетерпінням чекаємо на вас. Всього лише через один день знову побачимося. Один день залишився на те, щоб ми підготували для вас найлегші запитання, а ви посилали промінчики добра у Всесвіт і програмували себе на успіхи, обов'язково вигравали. А ми посилаємо вам промінчики тепла, добра, завзяття і любові. Зустрічайте побачимо ранки разом з нами. Пока! Побачимось!